Дорогі мої підписники мого каналу McKinsey Transport Ukraine. На моєму каналу уже у 2023 році сповниться один рік. І плюс, я вас вітаю з Новим Роком. І мій канал McKinsey Transport Ukraine вітає вас з Новим Роком. І бажаємо, щоб у 2023 році, щоб були все добре. І щоб ваші гарні мрії збувалися. І щоб мій канал McKinsey Transport Ukraine розвивався. Мій канал почався розвиватися в 2022 році. Але на початку відео було дуже мало. Але я вірю, що у 2023 році обов'язково в моєму YouTube каналі обов'язково буде багато переглядів і плюс багато відео. І спасибі, що ви підтримуєте мій канал. Підписуйтесь на і продовжуйте підписуватись на мій канал. Я роблю відео заради, щоб ви, яке вам подобається, види електротранспорту або громадського транспорту. І я хочу вам побажати, дорогі мої підписники, які ви фанат мого каналу McKinsey Transport Ukraine. Я хочу пожелати всім гарного здоров'я, щастя, і щоб наш канал McKinsey Transport Ukraine в 2023 році набрало аж 3000 лайків, щоб на моєму YouTube каналі набралось около 3000 переглядів на моєму YouTube каналі. У 2023 році будуть відео найкраще, чим у 2022 році. Ну, я бажаю вам приємного перегляду і вітаю вас з Новим Роком і Різдво Христово. І з Новим 2023 роком.
Да, такой троллейбус, но выпущенный. Вот в обычное время, раньше они обслуживали район Микроинтеренки. Эти троллейбусы продолжали с 2011, начало 2012 года. То как раз приходы новой пати, новых машин, банданты 701, но вы узнаете в другом экране. Сейчас садочек троллейбуса такие были красивые. Кабина сидения, конечно, в салоне очень комфортно было. Троллейбусы эксплуатировались хорошо, они эксплуатировались даже на 43-м маршруте.
польському місті Люблін. Ви вже знаєте моделі ZU9 і нові тролейбуси Solaris Troino третього покоління 12M Шкода. Вони їздять на автономній ході і оборудовані кондиціонування, а також єдиний екземпляр ви знаєте як Оксус Т-716 на базі тролейбуса українського виробника Богдан Т-701.117, який розказував, а які модифікації київському тролейбусу. Тролейбуси Шкоди почали експлуатуватися в 1985 року, коли Київпастран ще в Радянському Союзі поставили перші тролейбуси Шкоди 14ТР. Перший екземпляр вийшов на вулиці Києва 1985 року. Тоді поставали не тільки першому депо, а також поступили тролейбуси депо номер 2, номер 3 і Куріньовське тролейбусне депо номер 4. Ці тролейбуси дуже гарно експлуатувалися. Але після розпаду РСФСР 1991 року та незалежності України дані тролейбуси, на жаль, вже відстраняли експлуатації. Перші ж машини Шкода 14ТР почали експлуатуватися ще у літку 1985 року, а останні поставки Шкода 14ТР припинили в 1996 році. 1985 по 2015 Шкода 14ТР і з 1995 року по 2015 року Шкода 15ТР назавжди вийшли в історію.